На засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу було схвалено виділення 5 мільярдів євро на військову допомогу Україні. Це рішення, прийняте 18 березня, було опубліковане на вебсайті Ради Європейського Союзу. Згідно з висловлюванням голови європейської дипломатії Жозепа Борреля, Європейський Союз виконує свої обіцянки, перетворюючи слова на дії через Європейський фонд миру. Цей фонд дозволяє надавати допомогу Україні для захисту від російської агресії. Виділені кошти дозволять Європейському Союзу продовжувати підтримувати потреби Збройних сил України, забезпечуючи летальне та нелетальне військове обладнання та проводячи навчання українських військових. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба також повідомив про виділення додаткових 5 мільярдів євро на військову підтримку України після участі у засіданні Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу 18 березня. Кулеба висловив вдячність колегам та подякував Чехії за ініціативу закупівлі артилерійських снарядів для України, а також усім державам-членам Європейського Союзу, які вже зробили свої внески. Міністр закликав європейських партнерів прискорити постачання зброї та боєприпасів для українського війська та розвивати потужності європейського оборонно-промислового комплексу та України. Згідно з інформацією, ще з 2022 року Європейський Союз надає Україні військову допомогу через Фонд миру, що дозволяє фінансувати заходи для зміцнення військового потенціалу країни. Фінансування здійснюється через транші, які узгоджують представники держав-членів Євросоюзу. Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.